Чи потрібно продовжувати мораторій на продаж землі? Які наслідки матиме таке рішення для українців та скільки інвестицій державі може принести ринок землі? Відповіді на ці та інші питання дивіться у прямому ефірі програми «Протилежний погляд Лайв» у п'ятницю, 5 травня, на телеканалі «Нова Волинь» та у онлайн-трансляції в офіційній спільноті на Фейсбук. До студії запрошені депутат Волинської обласної ради Валерій Діброва та Микола Собуцький, голова Асоціації фермерів та приватних землевласників Волинської області.